Без допомоги від волонтерів було б значно важче. Про це журналістам Суспільного розповіли мами, які отримали чергову гуманітарну допомогу від миколаївців, котрі від початку повномасштабної війни опікуються різними верствами населення. Наталя із доньками Анастасією та Ангеліною прийшли за гуманітарною допомогою не вперше. Дівчата розповіли, із початком війни їх дитяче життя змінилось. Зараз, коли на уроках звучить тривога, то тоді ми йдемо всі місці в укриття. Наталя додає, війна змінила звичний спосіб життя. Через вторгнення жінка втратила роботу, тому допомога від волонтерів нині необхідна. Лікарства, продукти, навіть ті вкусняшки дітям, які батьки багато не можуть зараз дозволити купити собі. Средства гігієни лічної, навіть ті салфетки, моющі, там порошки. У нас тут дом. Ми любимо свій город. Тому ми нікуди не виїжджаємо. Втретє допомогу отримує Анна із дворічними двійнятами Андрійком та Ігорем. Жінка розповідає, якби не волонтери, було б значно важче. Нічого мені не вистачало. Во-первых, у мене є муж, і його зарплата впала в 3 рази, допустимо. А у мене моїх виплат на них 1700, ну, примерно. І я не думаю, що можна щось собі дозволити. А зараз волонтери дуже сильно допомагають. І памперси, і питання. Ну, я памперси з початку війни, якщо чесно, навіть не покупаю. Так що большое спасибо волонтерам. Гуманітарну допомогу для мам та дітей організовує волонтерська група «Янголи Миколаєва». Формують список близько 50 людей, роздають і формують новий, говорить волонтерка Олена Бондаренко. Спочатку війни мені продовжували допомагати ті, хто допомагав моїй волонтерській діяльності і до війни. І вони дуже потужно і зараз продовжують. Це різні організації, це християни, це просто мої друзі. Да? І коло нас росте, і волонтерів коло росте, і вже друзі волонтерів приєднуються до допомоги, і так це відбувається. Матусям роздають найнеобхідніше зараз, говорить Олена Бондаренко. Там були продуктові набори, засоби гігієни, також памперси, дитяче харчування, тобто те, що потрібно зараз мамам, тому що багато людей втратило роботу в Миколаєві і реально нема за що жити. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.